На Прикарпатті розлючений натовп понад годину блокував карету швидкої допомоги. Людям здалося, що фельдшерка, яка приїхала на виклик, на підпитку. Вони витягли жінку із машини і змусили пройти тест на драгері. Як усе було і чим закінчилося, розкажуть мої колеги. Не спала вже 3 доби. Дуже тяжко я себе, дуже погано я себе почуваю. Перенесла дуже стрес. Фельдшерка Оляна і досі не може оговтатися від останнього чергування. Розповідає, її бригада отримала виклик на ДТП. За 5 хвилин були на місці. Але допомоги медиків там уже не потребували. Та щойно лікарі вийшли зі швидкої, на них накинувся розлючений натовп. Натовп почав нас ображати нецензурними словами, кричати, чого ми так довго їдемо. Це було крики, погрози. Одна жінка з натовпу вибігає з натовпу, підбігає до мене. Починає кричати, каже, ви подивіться, вона п'яна, бо, каже, в неї очі блистять. Люди почали вимагати, щоб лікарка пройшла тест на вміст алкоголю у крові. А що, нахуй, ненормально, що хвори дихає, і ти, до мене приїхала п'яна, я би тебе, 105-го порху викинув, взяли і дихнула, Ледь не дісталося і головному лікареві, який приїхав на допомогу колегам. Коли я попробував пройти до машини, то мене не пускали, тому що почали кричати, що ти що сюди приїхав, їх витягувати. Зробити тест фельдшерка не відмовлялася, просила зробити це в лікарні. Та розлючені люди витягли її зі швидкої і змусили пройти перевірку на місці. Результати показали відсутність алкоголю. Натовп одразу розійшовся. Ніхто навіть не вибачився, розповідає Уляна Бринда і наголошує, спиртного не вживає взагалі. Доставили мене, змусили мене, що я не відмовлялася від цього. Це все відбувалося в присутності працівників поліції. Чому я була не захищена від цього агресивного натовпу. За годину блокування карети швидкої медики пропустили чимало викликів, каже головний лікар. Довелося переспрямовувати інші бригади. На місто Калуш і Калузький район їх усього 6. Щодо блокування швидкої, фельдшерка вже написала заяву в поліцію. Також звернулася до прокуратури перевірити дії правоохоронців на місці події. Дану громадянку працівники поліції захищали від обуреного натовпу, працівники відтісняли даних громадян, працівники поліції діяли у межах чинного законодавства. На одного з найактивніших хуліганів вже склали адмінпротокол, звітують правоохоронці. Це 27-річний чоловік, він був на підпитку. Подібні історії трапляються часто, нарікають медики. І вже вкотре просять на законодавчому рівні розробити механізми захисту. Ми вже тепер будемо думати на законодавчому рівні. Щось нам треба дати, виділити, тому що це дуже часто тепер в нашій роботі буває, щоб ми себе захищали. У реформі екстреної медицини, яка розпочалася цього року, закладено багато новацій. Стосуються вони і протоколів, і обладнання. А от чи передбачені зміни в питанні безпеки лікарів? Медики переконані, без законодавчого захисту ситуацію поліпшити буде складно. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.